Мої вітання у прямому ефірі. Випуск новин у студії Віталій Лисенко. 25 лютого до надзвичайників надійшла інформація про пожежу у приватному будинку по вулиці Панфілова у Марганці. Про це повідомила речниця надзвичайників Дар'я Гречищева. Вогонь пошкодив дах, конструкції будинку та домашнє майно на площі 40 метрів квадратних. Пожежу загасили майже за годину. Причини загоряння встановлюють. На Дніпропетровщині СБУ затримала підозрюваних у розкраданні цінних порід дерева із Державного лісового фонду. Мешканці Новомосковського району на території урочища Товсте незаконно вирубували дуби, які входять до Червоної книги. Про це повідомив керівник прес-групи СБУ в області Ігор Воловик. Дерева вивозили вантажівками та планували продати за кордоном. Вартість викраденого на чорному ринку – понад 2 мільйона гривень. У ході операції «Метал» у Кривому Розі поліція закрила 17 незаконних пунктів прийому металобрухту. Поліцейські провели 12 обшуків, у ході яких вилучили майже 5,5 тонн металобрухту. Про це 25 лютого повідомила речниця обласної поліції Ганна Старчевська. У центральному міському районі Кривого Рогу у незаконному пункті прийому вилучили 290 кілограмів металобрухту. Його господар приймав метал без дозвільних документів. Ще в одному з таких пунктів на території дачного товариства вилучили 150 кілограмів металу. Усього за період проведення операції поліція закрила 17 незаконних об'єктів. Порушникам загрожує покарання у виді штрафу або виправних робіт, або обмеження волі на строк до 1 року. Поліцейські Дніпра знайшли у місцевого автомат Калашникова з патронами. Чоловіка затримали, про це 25 лютого повідомила Ганна Старчевська. Зброю вилучили та направили на експертизу. Відкрито кримінальне провадження. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Дніпро долучилося до всеукраїнської акції «Зніми хутро назавжди», мета якої – підтримати законопроект щодо заборони виробництва хутра в Україні. Висловити свій протест на мітинг вчора на Європейській площі, за нашими підрахунками, зібралося близько 40 активістів. Знімай хутро, рятуй тварин! Знімай хутро, рятуй тварин! Знімай хутро, рятуй тварин! В Україні зареєстровано 37 підприємств з виробництва хутра. Щорічно заради виготовлення виробів з натурального хутра вбивають понад 600 тварин, розповідає організатор акції. У жовтні 2018-го закінчився збір голосів щодо прийняття законопроекту про заборону виробництва хутра в Україні. За петицією проголосувало 27 тисяч людей. Нині законопроект перебуває на розгляді у Верховній Раді. Ми хочемо призвати депутатів проголосувати за цей закон, показати, що багато мешканців Дніпра і вся Україна хоче йти гуманним шляхом, стати 15-ю європейською країною, яка заборонила хутряне виробництво, яка не хоче носити натуральне хутро, яка не хоче йти кривавим шляхом, шляхом страждань і болю, який ми приносимо тваринам. Звернутися до депутатів з проханням підтримати законопроект прийшла Лілія Деміденко, дівчина, власниця полярної лисиці на ім'я Марселін. Моя сидить вдома, їсть смачну їжу, з нею грають, її люблять. А інші сидять у клітках метр на метр, їдять жахливу їжу, їх там не лікують, ніяк про них не дбають. А потім ще вони помирають жахливою смертю. Родина Тітових постійно бере участь у зоозахисних акціях. Це здивательство над животними, носить... Це знущання над тваринами, носити речі, шуби з натурального хутра. Все можна вирішити за допомогою штучного хутра. Напевно, наші люди, ті, хто купує шуби з натурального хутра, їм, може, гроші закривають очі. Або, може, вони просто не знають, яким чином з натурального хутра роблять шуби. Яким чином заживо вбивають тварин, здирають з них шкіру, хутро. Мало того, що це вбиває тварин, якщо дивитися в майбутнє, це негативно впливає на навколишнє середовище, на воду, на екологію, ґрунт. Альтернатива виробам з натурального хутра є, впевнена учасниця акції Ірина Вартуш. Я вважаю, що світ треба змінювати, Україну треба змінювати. І в наш час це жахливо, коли... Існують такі фабрики, де знущаються над тваринами. Зараз дуже багато можна зробити, роблять штучного хутра. Це можна виглядати красивим із
водять зі штучного хутра. За словами організатора, акція «Зніми хутро назавжди» пройшла в усіх великих містах України. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го. У вівторок, 26 лютого, у Дніпрі на житловому масиві «Парус» на вулиці Гідропарковій та провулку Парусному за номерами 12 та 14 відключать воду. Повідомлення про це з'явилося на сайті Дніпроводоканалу. Відключення пов'язані з проведенням ремонтно-відновлювальних робіт. Це всі новини на цей час. Більше про події міста та області у наступних випусках вам розповість Ірина Григорєва.